Олег Ляшко, Радикальна партія. Українці з острахом чекають 1 червня. За інформацією у ЗМІ, з 1 червня уряд збирається підняти ціни на газ для громадян до 11 тисяч гривень за 1000 кубів. У мене тільки просте питання, хто зможе заплатити цю космічну ціну на газ? Коли державні підприємства, Нафтогаз, Укргазвидобування, за рахунок українців мають рентабельність по 200-300%, наркобарони на продажі наркотини заробляють стільки, скільки заробляють на продажу газу українцям. За рахунок того, що до кожної людини залазять у кишеню, витягують останні гроші, які люди мають заплатити за комуналку, далі вже немає чим годувати сім'ю. І нам влада розказує, що ми маємо це зробити для того, щоб отримати черговий кредит Міжнародного валютного фонду. Ціни на газ підняти заради кредиту МВФ, розпродати майно, яке залишилось в Україні, заради кредиту МВФ, українську землю продати, селян залишити без землі, заради кредиту МВФ. У мене питання до президента Порошенка і до уряду. А коли ви почнете працювати заради українців, а не заради кредиту МВФ? Хто вас обирав на ці посади? Українці, яким ви лапшу на вуха вішали, чи Міжнародний валютний фонд? Тому команда Радикальної партії вимагає припинення кабальної співпраці із Міжнародним валютним фондом, в результаті якої українців забирають майбутнє, перетворюють Україну на сировинну колонію, коли ми експортуємо дешеву робочу силу і сировину. Мільйони українців через мізерні зарплати їдуть на заробітки по закордонах. Нам МВФ ставить завдання, що не можна піднімати зарплат для людей. Ціни на газ піднімати можна, пенсійний вік піднімати можна, землю продавати можна, а зарплати, щоб люди достойно жили в своїй країні, піднімати не можна. Це політика поразки, це політика, яка прирікає українців на бідність і на відсутність перспективи. Команда Радикальної партії, я пропоную іншу політику: зупинення міграції, підвищення зарплат, збільшення видобутку власного газу, зниження тарифів, зниження вартості цін на ліки, підвищення зарплат і підвищення пенсій, відновлення власної економіки, ставка і підтримка національного виробника, продавати не сировину, а готову продукцію, твердо захищати національні інтереси України. От політика, яка дасть майбутнє країні. І жодної мови про продаж української землі. Ми ініціювали зміни до Конституції, щоб земля належала українським фермерам, українським селянам, щоб люди мали підтримку й дотації від держави, щоб в кожному сільському дворі була корова. Ми пропонуємо парламент підтримати наші ініціативи, дати майбутнє українцям і нашій рідній країні.